Київщина, земля митців, гіпстерів та інших дивовижних звірів. І я один із них. А це мій дивний всесвіт. А ось і та, хто створила всю цю дивовижу, Марія Примаченко. Примаченко! От пустоголові! Не Примаченко, а Примаченко. Малою Марія захворіла на поліоміеліт, тому до самої старості ходила на милицях. Не бреши, почалося все з нас. Ай, ну добре, добре. Пішла якось Марічка гусей пасти. Надивилась на квіти колоставу і набрала повний поділ блакитної глини. Ага. Та ти хови. А тоді ще й забомбила квітами стіни батькової хати. Та так, що й сусіди захотіли собі такі. І дали Марії щедрий гонорар. Те порося, до речі, потім помогло родині пережити голодні часи. Вона хоч і закінчила всього 4 класи, підписувала свої картини так, як не снилося жодному стендаперу. Медведиці з малюком на курортах, а ведмідь дома лапу ссе. Якось Марію помітила викладачка школи народного мистецтва. І вмить усе збагнувши, забрала дівчину до Києва. А вже за рік на всесвітній виставці Марію нагородили золотою медаллю. Які б нагороди не знаходили Марії, вона просто продовжувала створювати нас. А про мене так нічого й не сказав, безсовісний. Ой, довга хвостата видра на Вкраїну забігла. На Вкраїні добре жить. Один робить, сім лежить. Шутка. Однак були в житті Примаченко й дуже невеселі часи. Коханий її чоловік так і не повернувся з війни і не побачив малюка Федора. А коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, родина стала перед вибором. Терміново! Евакуація! Нікуди не поїдемо. Сідай, малюй, щоб люди бачили, яка краса на землі була. Старий дід пас корову біля 4-го блока і надів на корову капронові мішки, щоб не захворіла. А вона травичку кушає і діда не слушає. Марія дожила в рідному селі до 88 років. Коли бачать наш світ, питаються, чи то бува не рай? Марія Примаченко просто так сильно любила Україну з її квітами, птахами, звірами і кольорами, що її звичайний світ робився незвичайним. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою. Га-га-га-га! Підписуйся на наш канал! Собою взяв.